Ой, боже, какая прелесть! Підняло настрій вам. Да, немного есть. А треба більше ось таких ось маршруток? Прикольно, например, трамвая бы украсить. Улыбки на лицах появляются. Вот мы выезжаем из Кобяка на маршрут. Будем движение по маршруту осуществлять. Наталя за кермом маршрутки вже 6 років. Свою роботу обожнює. Тож, як справжня господиня, напередодні Нового року прикрасила свій другий дім. Один раз спробувала на праздник, чуть-чуть украсила, людям понравилось. І так на кожен праздник пішло і більше, і більше. І Новий год я як-то відмічала теж на 106-му маршруті, теж в такому стилі. Людям дуже понравилось і вирішила повторити. Жінка прикрашала салон самотужки. Гірлянди та іграшки замовляла в інтернеті. За рештою декору у магазин ходили усією родиною. Та вражає пасажирів у цій маршрутці не тільки оздоблення, а й наряди жінки. Вони у неї щодня різні. В один день водійка Фея, інший – Снігуронька. До речі, накидку та шапку для Наталі зшила мама. А це у мене другий костюмчик, такий шапочка на макуні. Пасажирів такий антураж одразу трохи збиває з пантелику. Одна з пасажирок ділиться з нами інсайдерською інформацією. У цій маршрутці підіймають настрій не тільки напередодні новорічних свят, а цілий рік. Вообще, я на такой маршрутке уже ездила, часто вот эти бабочки летом. Подняло настрій вам? Ну, конечно. А треба більше ось таких ось маршруток? Ну, предпраздничные дни можно больше. Людям настроение поднимает, все хорошо, все красиво. Святковий дизайн 18-ї маршрутки пасажири оцінили. Кажуть, хотіли б такий і в іншому громадському транспорті. Ну, да, это было бы прикольно, например, трамвая бы украсить. Вони би дуже гармонічно смотрелись в нашому городі. Свою маршрутку Наталя прикрасила не лише всередині, а й зовні гірляндами. Вони запалюються ввечері. Особливе захоплення така новорічна атмосфера у транспорті викликає у дітей. У них дуже велике удивлення. Заходять такі грустні, такі, потім раз, улыбки на лицах з'являються. А ще, каже Наталя, у її маршрутці є традиція. Коли заходиш у салон, загадувати будь-яке бажання. У новому році усі мрії мають здійснитися. Доброго дня. А ви знаєте, що треба загадувати бажання? Ви знайшли, ви загадали? Так, дякую. А ви знаєте, що треба загадувати бажання, коли заходиш сюди? Да. Да, загадуйте. Загадала. Все. Все буде. Хорошо. Будемо чекати. Ну ось наша поїздка вже і завершилася. Ми на кінцевій зупинці. Та не з пустими руками і не без вражень.